Всім привіт! Сьогодні ми в селі Бене, на прекрасній річці Боржава, і будемо ловити сьогодні ми щуку. Друзі, погода осіння, інколи вночі навіть випадає сніг, який ми зараз спостерігаємо на такому невеликому острівцю. Прекрасне типове місце, де я завжди починаю свій шлях, адже саме тут можна визначити рівень Боржави. На сьогоднішній день Боржава, можна сказати, в низах. Рівень води повністю скинутий до мінімума. Опадів у виді дощів і великого об'єму снігу немає. Є невеличкі талі води, там невеликих опадів у вигляді снігу. Тому прозорість води, можна сказати, не абсолютна. Водичка у нас сьогодні в районі 7 градусів. Тому почнемо ми класичну нашу ловлю, це жджик-приманок, а по мірі поступлення виходу сонечка ми будемо пристосовуватися до річки і в подальшому робити свій вибір. Отже, починаємо. Як зазвичай, нам в допомогу сьогодні наш друг, який буде аналізувати ситуацію і ловити на, можна сказати, різні приманочки. Можливо, хтось підбере ключик і дасть нам підказку. Завжди краще, як кажуть, один спінінгіст добре, а два спінінгіста ще краще. Якщо вони друзі, це взагалі супер. Вони швидше знайдуть спільну мову, підберуть. А коли вони ще пов'язані спільною справою, і світоглядно вони схожі один на одного, тобто притримуються правила спіймав, відпусти. Це є чудово. І тому завжди, якщо є можливість, беру з собою товариша, який є досвідченим в даній галузі. Сьогодні з нами Олег. Він, можна сказати, вже досвідчений рибак, більше 10 років. Теж любить дуже Боржаву. Є декілька у нас нижче по течії непоганих місць, де ми зможемо все обловити. І на що ми сьогодні ловимо? Сьогодні ми, можна сказати, взяли такий універсальчик від 1 до 7 грам в розмірі всього-навсього 2,30. Якщо є можливість в даних місцях використати менший прутик, спокійно можете використати спінінг і 2.10. Отже, стрій у нас буде даного прутика швидкий. Прутик у нас тубулярного класу, дуже холодна вода. Ми можемо звести сьогоднішній день до 2-3 покльовочок, і ми можемо їх не відчути. Тому все-таки в осінній період максимальна концентрація. Часто навіть спостерігаю, хлопці ловлять з наушниками, тобто слухають музику. Я не знаю, як вони взагалі можуть щось відчути. Все-таки, коли ти перебуваєш з іншого роду речами, які тебе відволікають. От я, наприклад, не можу рибалити з наушниками, так як моментально у мене вушка відключаються. Я розумію, що тут важливий момент грає все-таки тактильність, відчуття в руку, але краще слухати природу, краще слухати річку. Якось воно, організм перелаштовується і все-таки переходить в режим полювання. І зручніше мені, коли навіть, я би сказав, коли навіть я без шапки, коли я повністю все відчуваю. Використовую я цього сезону, можна сказати, здебільшого 90% випадків одну катушку по одній простій причині. У мене є бажання притерти головну пару. Вона в мене після ТО, бо часто кажуть, ти маєш безліч риболовних катушок, а чомусь ми бачимо, що ти ловиш на одну катушку. Це певна, можна сказати, моя особливість. Я її провів технічне обслуговування. Отже, використовуємо ми сьогодні катушку типу розміром 3000 по японській класифікації. І шнур у нас буде стояти 8-жильний, 0,8 по Японії. А якщо в міліметрах, нагадую, принаймні виробник заявляє, 0,14 міліметрів. Ось зараз ми спостерігаємо дуже цікаве місце.
воно таке кам'янисте, можна сказати. Не всюди на Боржаві є такі місця. Вони все-таки від Бене і вниз по течії, можна сказати, таке більше дно у нас тверде. Вище у Квасово воно більше закаряжене, все-таки більше ілу. Даний район є дуже зміїний. Це чудово, що на річці присутня така кількість змій. Значить, це говорить про те, що є їм тут що їсти, і є тут рибка. Нижче декілька кілометрів Боржава впадає в річку Маму. Це Тису. Дуже гарне місце. На жаль, рибалити там нема змоги, так як ця територія під охороною прикордонників. Використовуємо ми сьогодні флюорокарбоновий повідець в розмірі 0,35 мм. І він монтується в нас сьогодні на безвузловому з'єднанні. Класично ми сьогодні почнемо з джиг-приманки. Чи важливо, як відгружений у нас джиг, в деякій мірі це є вирішальним фактором. Починаємо ми ловити на їстівну резину. Ось такий віброхвостик. Досвід показує, що особливо в осінній період по більш холодній воді досить непогано він себе показує. Але саме цікаве, що в холодній воді характерно ось цей колір, можна сказати, темно-фіолетовий, і різного роду фіолетові кольори дуже добре себе показали. А ми починаємо обловлювати нашу точку. Щось файне. Я думав, що там п'ятерка, чесно. Так як річка дуже закаряжена, ми перейшли на офсет, мали декілька зацепів, дещо відірвали. Значить, друзі, ще вам покажу, часто, особливо на м'якій резині, у нас злітає наш офсетничок, тому показую, як я монтую. Значить, беремо ось такий стопор для махової удочки.
Бачите, попередньо я вже резинку продів нашу. Одіваємо на крючок наш стопор і от запускаємо його до середини нашого гачка. Ось тут ми його поки що і залишаємо. Значить, продовжуємо оснащати нашу силіконку. Одягаємо наш гачок. Для чого цей стопор? Даним стопором ми підпираємо нашу приманочку. Ось так зробимо опору. Хтось втикає крючок в саму приманку, ховає гачки, а хтось не ховає. Значить, якщо у вас бажання нема пробувати приманочку, таким методом тоді діємо. І у нас, по суті, після покльовок рибки все буде залишатися, от бачите, на місці нічого не буде сповзати. Отже, невеликого шнурка одного нам вдалося спіймати на обриві. Це ми вставимо в наш репортаж. Все-таки спрацювало. У нас Easy Shiner фіолетовий. Але ми йдемо до дуже гарного місця. Там, де зазвичай я не залишаюся без рибки. Такі гарні шнурочки. Красунчики ми пускаємо. Ось у нас типова ситуація, місце перспективне, суперове, дійсно, що можна половити, але воно заблоковане. Чим воно заблоковане? Ми висвітлюємо в наших програмах не тільки вміння ловити, але ще й вміння відцепити, вміння правильно обірватися. Людина попередня, яка ловила, вона залишила в воді приблизно 15 метрів монолєски або шнура, я не знаю. Вона зараз перекрила всю точку. Звідти доти повністю точка перекрита, тобто на 3 метрах від урізу води протилежного ми підбираємо чужий шнур і не можемо спокійно зробити проводку. Як взагалі це трапляється? Я вже декілька разів пояснював. У вас, якщо ви ловите на грубому шнурі, у вас має бути спеціально підготовлена річ, яка не має острих країв, тобто це переважно круглої форми, де ви спокійно намотуєте ваш шнур, тоді в даному місці не буде відстрілів. Скоріше всього, ваш шнур обірветься на вузлі, там, де зав'язаний. Але хлопці часто беруть, от натягують. Я навіть спостерігаю у світових, можна сказати, таких серйозних досвідчених спінінгістів. Вони беруть, зажимають фрикціон, відходять. Значить, розкажу вам з останніх випадків, що сталося. Звернулася до мене людина з ремонтом дужки. Я задав питання, кажу, ця катушка є в мене в наявності, я рибалю на неї близько 10 років. Що сталося? Він каже, ну і не питає. Я кажу, ну так скажи, мені все одно цікаво, став, чи можливо вона впала. Він каже, ні, я виходив з відцепа, от, і вона у мене просто вилетіла пружина. Ось і саме дивне, що коли відривав, другою рукою він затиснув дужку. Якщо ви не можете розігнути гачок, значить, провірте даний шнур, щоб він вас рвався однозначно на безвузловому з'єднанні або на вузлі. Але не залишайте, ви блокуєте просто річку. Спінінгіст однозначно тут не має змоги вже ловити. Але я вам скажу, що і людина на фідер теж не, вона не зможе ловити. Взагалі, які наслідки неправильного відцепа приманки? Перш за все, 50% удилищ ламається, принаймні у мене на очах, ламається при неправильному відцепі. Людина починає смикати вершинкою, вона ламається. Слідуючим моментом є те, що у вас досить серйозний шнур, високотехнологічний і потужний. Ви коли зажимаєте фрикціон і починаєте, по суті, тримаєте дужку, от тут це саме, можна сказати, це 60-70% спінінгістів це роблять, які ловлять десятиліттям, от я просто спостерігаю. Ви не забувайте про це. Ви робите борозду або канавку у своєму роліку. Потім ви розказуєте, що цей шнур не хороший даного японського виробника, так як він пушиться. І третій момент,
ви можете пошкодити однозначно, коли ви проводите такі маніпуляції, можете зробити зазубрину, якщо у вас, я розумію, там кільця більш чутливі. Слідуючий момент, коли ви робите відцеп, ви берете часто гілочки. Гілочки, вони є неправильної форми, вони мають зазубрене, і тому часто, от, коли відцепляєте, у вас рветься шнур на самій гілоці. Я пройшов через це, я зробив борозду в ролику, я розказую про себе, я зламав спінінг. Тобто всі наші оці тлумачення, вони сформовані на певному досвіді. Тобто через ці всі речі було пройдено. А ми переключаємося на більш спокійну водичку, ми продовжуємо. Знайшли дуже класне місце, перспективне. Тільки зібралися його, можна сказати, розловити, відпрацювати на ньому і побачили високовольтну лінію. Завжди звертайте увагу, зробіть підйом голови в небо, бережіть себе і не ризикуйте. Особливо це стосується тих, хто ловить на махову вудочку. Це наш не перший виїзд, щоб ви просто розуміли, що все з першого разу нічого не виходить у нас. Для щуки, для судака, для ловлі головля потрібна абсолютна тиша. Тому я виїжджаю, зазвичай як проходить, я виїжджаю саменький зранку і цілий день перебуваю з екшн-камерою. І ось ми сьогодні експериментуємо на два таких фіолетових кольори. Ось зверніть увагу. Якщо ранком ми ловили на такий темно-фіолетовий, цей трошечки світліший і з таким цікавим синім напиленням. У нас стався черговий прикрий зацеп, але на превелике щастя приманку нам вдалося врятувати, а ось гачок наш зламався. Мусимо переробляти монтаж. Це все нас затримує. Тому треба розраховувати на це, що якщо ми йдемо на боржаву, значить ми втрачаємо мінімально 5-6, тире буває 10-15 приманок, гачків. Однозначно, що не беріть з собою 3 силікона, а візьміть з собою пачку, візьміть з собою 20-30 штучок. Випрямнуло. Ось ми і знайшли точку, де у нас стоїть щучка. Чим зручно для щуки тут перебувати, так як тут є змінні глибини. Мальок виходить завжди погуляти або покормитися. А щука на різних рельєфах, на різних перепадах має змогу його, можна сказати, патрулювати або десь підстерегти і нанести разючу атаку. Можна сказати, дані приманки – це відкриття цього сезону. Дійсно, пробував я. Однозначно треба мати різну кольорову гаму. Так як щучка попалася досить непогана,
не було змоги її підняти. Не піднімайте спінінг уверх, не створюйте серйозну параболу і не виставляйте дуже різко кут, так як у вас може спінінг просто скластися вдвоє. Тому зазвичай ми виїжджаємо, у нас є з собою одномісна лодка. Для чого? Ми її використовуємо виключно для зацепів. Коли зацепимо досить дорогий воблер, або можливо десь і коливалку недешеву, або можливо щось інше, що дійсно містить певну цінність. Тому ми зразу накачуємо лодочку і на лодочці йдемо. Став у нагоді товариш, який відцепляв свій воблер, який висів на кущах, підплив і допоміг її підняти. Якщо у вас є можливість, максимально близько підійдіть до берега, або саме краще відкладіть прутик в сторону і спробуйте підняти рибу на шнурі. Друзі, ось і підходить наш день до завершення. Боржава, вона завжди цікава річка. Не завжди вона вистрілює. Бувають дійсно дні, коли ми нічого не можемо зловити. І сьогодні працював їстівний у нас віброхвостик, працював фліпер їстівний, працювали у нас такі своєрідні слаги і працювали у нас, можна сказати, такі твістерочки різного роду. Але все їстівне. Чому? Резина м'яка, вона добре грає у воді і непогано досить провокує хижака. Цей період перехідний між їстівною і неїстівною резиною я застав. Я спочатку не вірив в неї. Я чув за неї. А ось з часом я один раз подивився огляд. Дійсно, я почав більше впиратися, ловити. І я побачив, так, відмінності певні є. Одним словом, цього сезону боржава дійсно дуже щедра, тому раджу вам її відвідати. Друзі, підписуйтеся на нас, коментуйте наші програми, пишіть зауваження. Всі ваші коментарі я читаю, тому дякую, що ви пишете, що ви коментуєте. Ми дуже це цінуємо. До нових зустрічей. Па-па. Ай! Що ми спостерігаємо в камеру, що місцеві відьми і відьмаки здійснювали посадку, і видно, що сведер залишився. Треба зараз пошукати мітлу, можливо, десь внизу або ступу. Одним словом, речі висять на дереві. Посадка пройшла не дуже м'яко.